Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оскава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вітаю! З вами осінній синоптикет вихідного дня. Тиждень промайнув, як сон короткий. Час планувати суботу і неділю. Що я бачу на погодній мапі в районі обласного центру? Суха субота і волога неділя. Температура повітря 28 листопада від 4 до 9 градусів тепла, а 29-го – 5-8 із плюсом. Вологість висока, тому і відчувати будемо як на пару градусів холодніше. В суботу атмосферний тиск у межах норми, а в неділю знову стрибок угору. У неділю в Дніпрі дощитиме зранку до ночі і далі, вважайте, до вечора вівторка. Вітер південно-західний, спокійний. У Марганці та Нікополі майже сонячна субота і дощова неділя. 28 листопада на півдні регіону плюс 6-11 градусів. Мінлива хмарність, нормальний атмосферний тиск і південний вітер з поривами до 10 метрів за секунду. Раджу спланувати мандрівки і прогулянки, бо наступні 3-4 доби дощитиме без перестанку. В неділю Марганець і Нікополь матимуть вдосталь води з неба, надмірний тиск атмосфери і хмари, які вітру не бояться, бо його і нема. У Кривому Розі та Жовтих Водах подібна картина. Перша половина суботи переважно сонячна. Після обіду небо в полоні хмар, які триматимуть позиції до кінця наступного тижня. Отже, ловіть момент, приймайте сонячні ванни у суботу. Температура повітря від 2 до 5 з плюсом у суботу і від 1 до 3 у неділю. Через високу вологість до 99% буде відчуватися як мінус 1. Тож другий вихідний тижня доведеться утеплитися і закутатись. Кам'янське, Новомосковський, Павлоград. Ваша субота мало сонячна, але й тому радійте. Адже весь наступний тиждень сонце чи то у відпустці, чи то у в'язниці хмар суворих. У суботу температура повітря 5-10 градусів вище нуля, а в неділю 4-8. Вологість 85% і активний південно-східний вітер підвищують ризик простудитися. Тому бережіть себе і не хворійте. 28 листопада – День пам'яті жертв Голодоморів. Пам'ятний день в Україні призначили на 4-ту суботу листопада. Отже, в цю суботу о 16-й годині запаліть свічку та поставте її на вікні. Розкажіть про це сусідам, друзям і знайомим. Поговоріть про трагічну історію нашого народу з дітьми. Я думаю, ви зможете знайти правильні слова, щоб розповісти про людей, які загинули від голоду за злою волею тиранів. Чим більше свічок пам'яті буде в наших домівках, тим менше шансів на повторення трагедії. З вами був Синоптикет. Побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!